48 метрів. Зауважу, 2013 рік. Відповідно до рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради від 27 січня 2016 року, номер 66, про надання в оренду майна комунальної власності, це приміщення і плюс навколишня земля передано в оренду Тернопільській обласній громадській організації «Спілка інвалідів спорту «Успіх». Знаходиться за адресою вулиці Суса, 4. Та сама площа відповідно до всього. Тернопільська обласна громадська організація відповідно до розрахунку комунального земельного кадастрового бюро, комунального підприємства земельного кадастрового бюро сплачує щомісячну плату за землю в розмірі 559 гривень 23 копійки. І відповідно до плану земельної ділянки, там вони вказані на екрані, на території земельної цієї ділянки знаходяться три індивідуальні металеві гаражі, які встановлені самовільно. Хлопці з цієї громадської організації хочуть це приміщення, яке край занедбане, відновити і зробити центр реабілітації воїнів-учасників АТО. Відповідно до земельної ділянці, яка знаходиться поряд, вони хочуть встановити тренажери, які будуть теж допомагати в цьому. Але їм заважає ці самовільно встановлені гаражі. З двома із